Повертаємося у студію «Файного ранку», а все того, що до нас уже нарешті завітали гості. Дівчина, яка з Тернополя, яка заповнила нашу «Файну ранківську» анкету, і сьогодні будемо говорити на важливі та корисні теми. Так, саме вона буде нашою першою гостею, яка заповнила анкету. І саме вона з нами вперше приготує чудовий сніданок. Наталя Мармулевич, блогер, модель. Доброго ранку. Доброго ранку вас в нашій студії. Доброго ранку. Дуже дякую вам за запрошення. Ось дуже затишно, яскраво, і мені дуже приємно знаходитися з вами і познайомитися з вами. Дякую, що запросили. Супер, нам дуже приємно це чути. Друзі, говоритимемо, власне, про моделінг і про те, як розпочати успішну кар'єру, чи не так? Спробуємо. Я спробую допомогти все, що знаю, всім поділюся. Направду, ми вичитали інформацію в анкеті про те, що ти особисто навчалася моделінгу у Тернополі. Так, це відносно недавно відбувалося. Розкажи про свій досвід, де можна цього навчитися і скільки часу це тривало? Дивіться, насправді все залежить від бажання і цілі, яку ми собі поставимо. Да? В першу чергу, звичайно, все починається з навчання, тому потрібно обрати школу, в якій ви хочете пройти навчання. А шкіл у нас є кілька в Тернополі. Uh-huh. Є з чого обирати. Є з чого, насправді є з чого обирати. Я довго переглядала інформацію про ту чи іншу школу. Також варто слухати рекомендації. Обов'язково, як на мене, слід спілкуватися з тими людьми, які вже дійсно про це щось знають. Які вже пройшли школу, певно? Які пройшли школу, так, і не тільки. І які знають набагато більше. Якщо ви бачите, що ця людина вже досягла якогось результату, обов'язково звертайтеся до цих людей і радитися саме з ними. Наталю, будемо спілкуватися, але по ходу будемо і одразу ж готувати наш ранковий сніданок. Оскільки в нас є один чоловік, так, ми сьогодні тебе максимально використаємо в плані кулінарному, хоча так? В чомусь я можу бути сьогодні корисним. Наталю, я розумію, що правильне харчування, власне, правильно підібраний раціон – це один із ключових елементів гарного вигляду, та, в моделінгу. Так, обов'язково. Давай розкажи нам, бо ти нам проанонсувала, що ми сьогодні будемо готувати. Перед тим, як я перейду, власне, до самого процесу підготовки, розкажи, що ми будемо сьогодні готувати. Ми будемо готувати смузі. Я просто обожнюю смузі, тому я дуже рада, що саме це сьогодні ми готуємо. Я не снідала, тому... Ми теж, до речі, так що... От. Це в смузі, це чудовий сніданок. Це сніданок, який от завжди вам піде, та? Тому що, ну... Всі п'ють, всі люблять пити, не завжди всі хочуть їсти. Смузі мається, смузі. Рідину воду, наприклад, так? Всі п'ють чай, каву, самого ранку. От. Їжа, так, не всім іде самого ранку, не кожен зранку може поїсти. Я знаю дуже багато таких людей, о боже, я не можу їсти зранку. Але всі ми знаємо, що зранку це обов'язково. Як з цим боротися? Як змусити себе поснідати зранку? Їсти те, що вам приємно їсти. Спробувати всю їжу, ну не всю. Перепробувати все і зрозуміти для себе, що ж саме для вас, що наповнює вас енергією і від чого ви почуваєтеся краще. Смузі – це те, від чого ти не можеш почуватися погано. Інгредієнти сьогоднішні – банан. Банан – це заряд енергії на весь день, особливо, якщо ваша… Протеїнчик. Да, ви знаєте. От. Особливо, якщо ваш день буде активний, да? Якщо ви активний, от… Вам обов'язково. Ви дуже багато енергії витрачаєте. Так, насправді за 2 години ефіру енергії йде набагато більше, аніж за 2 години в залі. Так, 100%. Так, я все правильно роблю. Я спочатку приступив до чищення апельсина. Так, можна апельсинчик, можна бананчик. Так, все добре. В чому користь, зрештою, цієї зелені? Так, м'ята ароматна і шпинат. М'ята не тільки ароматна, це заспокоюючий інгредієнт. Ви дуже активно працюєте, на протязі дня хвилюєтеся, можливо, попереду у вас на протязі дня будуть якісь такі... Так, постривайте, коли ми зараз вип'ємо оцей смузі з м'ятою, з шпинатом, я не вирубаюсь там десь? Ми зараз тут приляжемо на диванчик, а ви місце, так, насправді відпочити. Спілкуватися. Ось так. М'ята має заспокоюючий ефект, а шпинат, а в шпинаті насправді є все. Вітамінний такий бум, так? Да, абсолютно. Багатьом шпинат запам'ятався із загальновідомого мультфільма про моряка Папая, який просто відкривав банку рукою і їв шпинат такий тушкований, чи як він там був в баночці. А ми сьогодні приготуємо свіженький шпинат. Насправді така цікава суміш, бо тут є і апельсин, і банан, і шпинат. А шпинат, він, я знаю, смакує більше,
можливо, соленим, чи це мій? Шминат, він, чесно кажучи, не дуже так і смакує. Ну, тобто він не має якогось такого яскравого. До нього потрібно щось додавати. Так, так, що далі робити з тим апельсином? Шминат – це класний колір, інстаграмне фото. Це ще одна із... Лайфхак. Так, один із лайфхаків, як гарно вести свій інстаграм, що добре сприяє розвитку моделінгу, так? Кольори. Насправді, я не дуже пропагую правильне харчування. Я, якщо вживаю, то вживаю, якщо їм правильно, то їм. Але я не дуже часто на цьому акцентую, тому що я вважаю, тобі потрібно його нарізати, насправді, щоб краще збити. А, так, звичайно. Ти нарізаєш, ми все ж таки поговоримо про моделінг, тому що мене особисто це цікавить максимально. От, закінчила ти школу моделей, скільки тривало навчання і які твої дії були після цього? Куди бігти? Що робити, щоб тебе помітили, так? І щоб знайти достойну реалізацію? Так от, навчання триває як де? Я навчалася 3 місяці. Для чого ми йдемо навчатися? Для того, щоб модель розуміла, усвідомлювала. Ну, взагалі, класно, коли модель різнопланова, так? От. А коли йдеш на навчання, то вчай взагалом усьому потрішки. Наприклад, фотографуватись, правильно позувати, правильно поводити себе на подіумі. Правильно дефілювати. Дефілювати, так, обов'язково. І що? Акторська майстерність, ну, це теж важливо. Обов'язково. Так, і... Тут цікаво мені запитатися. Акторська майстерність. Хто викладає акторську майстерність? Актори-професіонали у модельних школах чи хто? Так, я навчалася в актора нашого драмтеатру. Цікаво. От, дуже, дуже вдячна йому за ці заняття і за знайомство. Які саме елементи з акторської майстерності вам... Ти зараз будеш проводити тест, тому що Михайло в нас актор, так? За сумісництво. Ой, клас. Я не була студенткою на 5 балів. Ось, тому не оцінюйте строго. Так от, може трішки менше апельсинчику? Він захопився, менше, він так? Просто голодний зранку, тому так багато. І, чесно кажучи, треба було трішки мабуть, добре, ми зараз його витягнемо звідси. Так, витягніть, може один оцей взагалі заберіть, а решту подрібніть. Окей. Отож, закінчили навчання, акторська майстерність дала свої результати, так, знаєте, певні ази, як поводитися. Що робимо далі? Що робимо далі після навчання? Після навчання, так. Так само все залежить від цілі. Залежно від того, яка у вас ціль? От на протязі навчання ви вже приблизно для себе розумієте, ну, якщо людина дійсно вміє об'єктивно оцінити свої можливості, то людина має бачити, в чому вона сильна, в чому не дуже. Це можна просто повідривати і покидати. От. В чому, ну, якщо дійсно вміє об'єктивно, дуже добре, коли поряд є людина, наставник, яка допоможе на правильний шлях направить, тому що, ну, зазвичай самі ми себе не дуже вміємо об'єктивно оцінити, особливо, якщо це дитина, пощастить, якщо батьки будуть поряд і допоможуть. Що? Потрібно знаходити людей, з якими знайомство, з якими вам принесе користь в майбутньому. Це дуже правильно бути в правильному оточенні. Так. Тих людей, які, по-перше, компетентні в тому, по-друге, завдяки спілкуванню, з якими ви дізнаєтеся якраз більше в тій сфері, в якій ви розвиваєтесь. Тому не боятися, як на мене, потрібно, от якщо дійсно хочеться, тому що моделінг для мене це як... Для мене це стиль життя і хобі, тому що, ну, в моєму віці вже трошки не до того, ну, не до моделінгу, але мені пощастило, ну, я просто дуже хотіла, подати приклад дочці, і я просто так пішла, все, я мушу це спробувати, я мушу спробувати багато чого, щоб вона знала, які взагалі існують можливості в тому житті, от. І тому я пробувала. По-перше, це, якщо вам подобається фотографуватися, ви бачите себе в ролі фотомоделі, то що потрібно? Потрібно знайомитися з фотографами, не боятися пропонувати свою кандидатуру. Тут потрібно діяти за методом «стукайте і відчинять вам». Обов'язково, так. Та, якщо ви пішли в модельну школу, все, я така класна, закінчилася, сидите вдома і чекаєте. Коли ж до мене зателефонують? Так, з Америки. Так. Відоме модельне агентство. Обов'язково всюди самі пробувати, знайомитись, не боятися, не бути дуже наглим, але це і теж дуже допомагає. Так, водичку додає. Мар'яно, ти, окрім того, скільки? Що займаєшся моделінгом, ти ще й вивчаєш чи навчаєш англійської мови, так? Так. І в тебе ще є донечка. Як ти це все встигаєш? Як ти плануєш свій день? Якраз найважливіше, що єдине, що нам потрібно для того, щоб кудись іти вперед, це мотивація.
Моя мотивація якраз це моя дочка. Я розумію, що на протязі своєї молодості я втратила багато часу, я не встигла багато чого спробувати в своєму житті. Насправді, от, коли ми доходимо до якогось віку, ми робимо багато помилок через те, що ми чогось недоотримали в молодості. І зараз починаємо, замість того, щоб займатися серйозними справами, ми починаємо робити якісь дурниці. От. І тому я так вирішила потрішки надолужити те, що втратила. І да, щоб моя дочка потім через кілька років включила я їй диск, чи на флешці, чи що там у нас буде, через 5-10 років, не знаю. Включила, казала, бо твоя мама була на телебаченні, Алісочка. От тут твоя мама публікувала в журналі, тут про твою маму писали статті. Тобто я хочу дуже хочу, щоб вона мною пишалася, все роблю заради неї. Насправді виглядає так, ніби от все робиться заради себе, що я дуже себе люблю і багато часу собі приділяю. Це так і є, але це для хорошого прикладу. Так, для хорошого прикладу. Наталю, у мене тут ніби все готове. Я не знаю, правда, скільки водички потрібно нам для смузі, забагато чи замало. Скільки ви налили? Ну, я не можу сказати, скільки я налив. Більше води потрібно, так? Я пропоную, знаєш, що зробити? Допоки ми будемо розмовляти, потім після розмови ми підемо на кліп, і під час кліпу так, ми спробуємо це все збити, і потім скуштуємо так, перед завершенням ефіру. Зараз насправді воно нехай стоїть, бо наш блендер трошки шумно працює. Ми поговоримо ще про моделінг, так? Це все ти робиш заради своєї донечки. Які труднощі, з якими доводиться стикатися на цьому шляху? Що для тебе є найскладнішим у моделінгу? У моделінгу ще й найскладнішим. Дивіться, часто буває таке, що ті двері, в які ви стукаєте, не відкриваються. Так? Тому що потрібно бути готовим. Мені вже в моєму віці не так складно на це реагувати. Дівчаткам молодим може бути важче. Тому що як це все відбувається? Якщо запрошують, наприклад, на якусь рекламну зйомку, буває таке, що вибирають так, замовники, клієнти, вони обирають, хто їм підходить, хто не підходить, і це може бути сказано от вам в очі. Ти ні, ти так. Це зазвичай так само, як нам. Дуже жорстка мова, чи така все ж м'якша? Ну, буває не дуже приємно, але зазвичай просто ніби вас немає, просто комусь говорять про вас, як про третє лице. От так, добре, так, недобре. Ну, тобто, потрібно бути готовим до того, що ви не всім сподобаєтесь і не всьому підійдете. Ну, це такі робочі моменти, як на мене. Просто потрібно якийсь бар'єр собі сформувати, щоб це не брати близько. Потрібно реально оцінювати свої можливості. Потрібно вміти реально оцінювати свої можливості. Наталя, ми сьогодні з нашою першою гостею говорили про емоційне вигорання. Чи знаєш ти, що таке емоційне вигорання? Чи знаєш ти, як з ним боротися? Чи стикаєшся ти з цим у своєму житті? Я дуже емоційна людина, дуже. От через те, що я така творча і дуже багато що мене цікавить, я дуже емоційна. І спілкуючись, виконуючи якусь справу, щось роблячи, я дуже багато емоцій іде на це, дуже багато енергії витрачається. От. І тому емоційне вигорання, да, в мене буває дуже часто. Як борешся з цим? Відпочинок чи щось інше? Це такий своєрідний краш-тест для тебе, бо ми насправді сьогодні дізналися, що відпочинок – це не основне, що допомагає від емоційного вигорання. Тому що, мабуть, люди різні, по-різному на всіх впливає те чи інше. Насправді, все доволі індивідуально. Я думаю, як найкраще для емоційного вигорання і для хорошого настрою допомагає, можливо, навіть якась згадка про свої класні проекти. Так? Якими проектами можеш похизуватися вже зараз? Мій найбільший проект – це моя дочка. Я знову ж таки повернусь до неї. Так. Ну і це круто. Так, це супер. Так, це те, де ти дійсно бачиш результати, де тобі дійсно скажуть дякую. Я сподіваюся дуже. Хоча це не найважливіше насправді – почути дякую. Я бачу на свої власні очі, що те, що я роблю правильно, і воно дає результати. І це дійсно найважливіший і найкращий проект у моєму житті. Якщо говорити про майбутнє і про якусь таку кінцеву, навіть не кінцеву, а одну із точок, до яких ти прагнеш, так, стосовно моделінгу, то якою вона є? Потрапити на сторінки Vogue, наприклад, не знаю. Я хотіла сказати, я хотіла вибрати назву журналу, нехай буде Vogue, так. На обкладинці, чому на сторінки? На обкладинці Vogue. Тобто журнал? Як найстарша модель. Може це занадто.
Ну, це принаймні запам'ятовується, так. Я просто сподіваюся, що теж я буду дуже прекрасно виглядати і в 50. Ми цього вам і бажаємо. Дякую. З тими сніданками. Пийте смузі, тим, будете виглядати так само. З тим позитивним настроєм і з життям не тільки заради себе, в першу чергу заради своїх близьких, заради своєї донечки, як у вашому випадку. Все має скластися так, як і є. Зараз активно розвивається сфера моделінгу. Дуже багато дівчат пробують себе в цій сфері. У Тернополі, зокрема, як ви говорили, є дуже багато агенцій. Поняття моделінгу, наскільки воно широке? Це фотосесії для глянцевих журналів, це подіуми, це, можливо, навіть я часто зустрічав моделей у кіно. Так? Який ще досвід, окрім яке ваше досягнення? Можливо, це зйомки в якомусь кліпі, чи ще якісь інші. Тобто, дівчинка, яка йде в моделінг, вона знає, що вона може і тут, і тут, і тут, і тут себе спробувати. Дівчинка, це та модель, це обличчя. Модель – це дівчинка, яка зовнішньо підходить під ту чи іншу картину. Тобто так, тут, до речі, актриса і модель – дуже подібні сфери. Але модель – це… Модель обирають більше, коли є певні зовнішні характеристики. Так, модель обрати простіше, ніж актрису. От. Ще що? По-різному буває. Так само, як і актрису. Нещодавно дівчаток з нашого модельного агентства запрошували бути хостесами. Тобто зустрічати гостей на якихось подіях важливих. По-різному. Так, в кліпах. В кліпі я знімалася, правда, в своєму. Ти ще й співаєш? Так. Вау. Ой, так. Я займаюся зараз вокалом. Стараюся, тому що також дуже виробила неправильне вміння співати. Але дуже люблю співати. Співати – це моє найбільше хобі, найбільше захоплення. Після йде моделінг. Ми насправді маємо зовсім мало часу до завершення ефіру. Наостанок наші гості мають можливість передати комусь привіт у студії «Файного ранку». О, клас! Я передаю привіт всім тим, хто, по-перше, підтримав мене перед цим ефіром, по-друге, тим всім людям, які підтримували мене в Інстаграмі, в іншому випадку я б не була так помічена. А моїй донечці, яка буде дивитися цих записів, люблю тебе дуже сильно. Друзі, а ми хочемо нагадати, що якщо ви хочете стати гостею «Файного ранку» і побути поряд з нами, і побути у прямому ефірі «Файного ранку», заповняйте нашу «Файну ранківську» анкету, яка знаходиться в групі Facebook. Так, група «Файний ранок», вона прикріплена уверху, там зовсім мало пунктів, які потрібно заповнити. І, можливо, саме ви вже на наступний тиждень будете сидіти поряд з нами. Ви станете щасливцем. Друзі, ми дякуємо Мар'яні за те, що вона до нас завітала. Ми зараз обов'язково зробимо і спробуємо смузі, корисний сніданок. А ми продовжуємо все ж таки прокидатися з Наталею, нашими телеглядачами, під музичні ритми. Друзі, на превеликий жаль, ефір понеділка «Файного ранку» добіг до свого завершення. Ми вам хочемо подякувати, що ви сьогодні прокидалися з телеканалом «UA Тернопіль» і програмою «Файний ранок». На щастя, смузі вдався просто неймовірним. Клас. Ми вже його засмакували, ми вже його затестили. Тому з впевненістю можемо вам сказати, готуйте апельсино-бананово-м'ятно-шпинатний смузі. Це дуже смачно і корисно. І прокидайтеся щодня з «Файним ранком». Вже завтра о 7 годині ранку ми будемо чекати. Ці двоє будуть чекати вас у цій студії для того, аби дарувати вам нову порцію інформаційного кофеїну, нову інформацію і, сподіваюся, хороший настрій. Ці двоє – це Ірина Прокопишина, Михайло Павленти і вся команда «Файного ранку». Друзі, вам гарного дня і до зустрічі. Ми вас любимо. Па-па.